Радіо Вісті, при мікрофоні Андрій Блінов. І традиційно о цій годині ми говоримо про економіку. Це головна капіталістична година на хвилях Радіо Вісті. Купуй українське. Ну, ніби здавалося, в цьому словосполученні нема великої зради, суцільна перемога, абсолютно зрозуміло. Я думаю, що абсолютна більшість наших громадян скажуть, ну, це нормально, дійсно, давайте купувати ті чи інші продукти українського виробника. Однак інша справа виникає, коли так само, як і в будь-якому режимі квотування чи режимі преференцій, держава починає тиснути чи пропонувати різні норми по стимулюванню купівлі того чи іншого конкретного товару. Отже, сьогодні говоримо про те, що таке лозунг «Купуй українське». Це підтримка національного виробника чи все ж таки стимулювання корупції? В якості преамбулу скажу, що є законопроект, він, до речі, пройшов відповідний комітет з економічної політики. Це законопроект 7206, ну, власне, він містить собі в такій назві слоган «Купуй українське, плати українцям». Ну, більш такий суворий текст, в якому прописана суть, це внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо сприяння розвитку промислового виробництва та малого і середнього підприємництва. Авторами цього законопроекту стали три з лишком десятки народних депутатів, переважно від фракції «Блок Петра Порошенко» то радикальної партії. Ну і відповідно цей документ, зокрема, передбачає те, що під час державних закупівель, а ми знаємо про те, що вони здійснюються на суму приблизно 100 мільярдів гривень, відповідно, повинна надаватися, змінюватися, скажімо, при оцінці тендерних пропозицій питома вага так званої місцевої складової. Тобто, якщо на сьогоднішній день в системі ProZorro під час державних закупівель ну, переважно повністю всі рішення приймаються на основі саме ціни, то законопроект передбачає, що питома вага от такого критерія, як ціна, повинна бути не менше 70%. Однак питома вага критерії місцевої складової в предметі закупівлі повинна бути на рівні не нижче 20%. Тобто, образно кажучи, що коли державний якийсь орган приймає рішення про закупівлю, відповідно може бути корекція на щонайменше 20% ціни, якщо це вироблено національним виробником. Ну і відповідно є вже противники такого законопроекту, які говорять, що навіть мова йде не про те, що дозволить такий механізм буцімто купувати українські товари на 20% дорожче, ніж іноземні аналоги, а навіть порахували, що це може бути по максимуму навіть на 43% зростання ціни. Плюс є сумніви в тому плані, а наскільки взагалі це буде сприйматися міжнародними партнерами і передусім країнами системи GATT-SOT, тобто системи світової організації торгівлі. Ну, зокрема, якраз ті люди, які розробляли законопроект, вони наводять приклад того, як відбувся тендер «Київпастрансу» в системі електронних закупівель ProZorro на закупівлю 40 трамвайних вагонів. Ми його широко висвітлювали. Пам'ятаєте, 18 липня польська компанія з Бидгощу виграла цей тендер на закупівлю трамваїв на загальну суму 1,8 мільярдів гривень. Хоча і це імпортна повністю складова, хоча в Україні виробляються трамваї. Ну і, наприклад, мені, як журналісту, як економісту, досить важко зробити саме таку вже там порівняння, які трамваї кращі, відповідно, ми завжди орієнтуємося на ціну.
От, власне, про цей законопроект ми сьогодні будемо говорити. Віктор Галасюк, народний депутат і один з розробників цього законопроекту, вже знаходиться в студії. Віктор є головою Комітету Верховної Ради з питань промислової політики і підприємництва і заступник лідера радикальної партії з питань економічної політики. Віктор Валерійович, доброго дня. Вітаю вас, пане Андрію, дякую за запрошення і за те, що ви присвячуєте ваш ефір настільки важливим питанням для української економіки. Я з вашого дозволу одразу поставлю питання нашим радіослухачам. Ми, власне, командою Радіо Вісті подумали перед цим ефіром, бо тема дійсно цікава і вона часто підіймається в наших розмовах з радіослухачами, не тільки з експертами. Отже, чи повинно надавати держава преференції саме національному, в нашому випадку українському, бізнесу? Якщо ви вважаєте, що так, оскільки це нові робочі місця, зрозуміло, якщо товар виробляється в Україні, ясно, що переважно його будуть виробляти українці, отримувати заробітну плату, купувати товари, це споживчий попит. Відповідно, цей варіант 0850-4901. Ні, не повинно держава надавати преференції національному бізнесу, оскільки це витікає ефективний імпорт. Ми можемо розуміти, що на окремих ринках, відповідно, у разі відсутності імпорту, можуть бути дуже високі витрати на закупівлю цін внутрішнього виробника. Умовно кажучи, якщо зникне імпортна конкуренція, вітчизняний виробник може почати просто тиснути ціною, бо все інше будуть купувати. 0850-4902. І третій варіант, що пріоритет національному виробнику треба надавати тільки на висококонкурентних ринках, там, де існує, умовно кажучи, номенклатура сотні виробників. І коли у тебе, наприклад, є там 100 різних марок деревини чи цегли, то там вже можна говорити про те, що нехай там буде перевага саме у українського виробника, адже все рівно високий рівень конкуренції буде зберігатися. 0850-4903. От такі варіанти. Пане Вікторе, ви, безумовно, вибираєте перший варіант, судячи з тим, що ви є автором 7206. Дякую, пане Андрію. Я хотів би пояснити нашим слухачам суть питання, про що взагалі йде мова. Да? Що таке «Купуй українське, плати українцям»? Ви правильно сказали, що це не лозунг, це конкретний законопроект, який внесений в парламент, розроблений нами з Олегом Ляшком і командою Радикальної партії, і до якого приєдналися народні депутати з майже усіх фракцій та груп українського парламенту. Про що йде мова? Мова йде про те, щоб передбачити таку формулу державних закупівель, на якій ті виробники, які використовують українську працю, українську сировину, матеріали, енергію, кредити, вони будуть мати певну перевагу і будуть вигравати тендери, щоб ніколи більше не повторювалась така ситуація, яка була в Києві з купівлею цих польських вагонів. Ви навели чудовий приклад. Подивіться на цю ситуацію. Коли Україна купує за кордоном ті товари, які ми самі виробляємо або здатні виробляти, це означає, що ми послаблюємо власну економіку, ми даруємо робочі місця українців, заробітну плату українців, нормальні пенсії, даруємо їх за кордон, ми не отримуємо податків, ми залишаємо собі тільки борги Міжнародного валютного фонду, залежність від інших країн і бідність. Більш того, ця проблема надзвичайно масштабна. От якщо взяти загальний обсяг державних закупівель, то він складає по року 275 мільярдів гривень сукупний. Це той, який йде і на українську продукцію, і на імпортну. За оцінками експертів, на імпортну складову приходиться приблизно 38%. Ви правильно сказали, це близько десь 100 мільярдів гривень, це те, що оцінюють експерти. Я звернувся до Міністерства економіки для того, щоб з'ясувати офіційні дані, офіційні оцінки, який же обсяг є імпортної складової, скільки ми втрачаємо, скільки вилітає в цю чорну трубу імпорту нашого з вами коштів платників податків. Вони дали ці дані? Я вам цитую відповідь, яка підписана першим віце-прем'єром Степаном Івановичем Кубівим. Інформація щодо загальної суми коштів, витрачених через процедури публічних закупівель на закупівлю товарів, вироблених в Україні, та товарів, вироблених за кордоном, в Мінекономрозвитку відсутня. Крапка. Тобто, можете собі уявити, нам в Міністерстві економіки на депутатський запит відповідають, що вони не знають, куди дівається 12% ВВП країни. Це наші з вами кошти, це наші з вами податки, які ми платимо. А тепер дивіться, дуже проста ситуація. Коли відбувається так, як це є сьогодні, що це означає? От ми їдемо багато дуже по регіонам, да, з Олегом Ляшком, з нашою командою. Нещодавно були в Запоріжжі, Мотор Січ. Замість того, щоб купувати гелікоптери Мотор Січі, держава купує єврокоптери, тобто в
європейського виробництва. Ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо податки. А ви для себе розбиралися, чому держава купує єврокоптери? Вони дешевше, ніж двигуни мотросічі? Є кілька складових. Ми зараз про них поговоримо. Я наведу приклади, які в мене є думки щодо цього. Я хотів би ще наголосити, що це стосується практично всіх регіонів України без виключення. Взяти ті самі вагони, коли Київ купив польські трамваї ПЕСа, не купив львівський «Електрон», не купив дніпровський «Татра Юг», не купив запорізькі вагони. Це означає, що мешканці цих регіонів не доотримали робочі місця, зарплату і так далі. Більш того, я вчора говорив з Василем Феденим, це директор Smart Maritime, це один з небагатьох виробників кораблів в Україні. Адміністрація морських портів купує голландські кораблі замість того, щоб купувати кораблі українського виробництва. Тобто це ситуація тотальна. Коли нам кажуть, що проблеми насправді не існує, проблема існує, вона величезна. Я хотів би навести ще один факт, дуже важливий. Коли кажуть, що за статистикою Прозоро 99 учасників і переможців тендерів – це українські компанії, лише 1% – це іноземні, тому проблеми не існує. Ми наводимо українські компанії можуть закуповувати правильно, імпорт. Українські компанії закуповують імпорт, тому коли 100 мільярдів гривень вилітає в чорну трубу імпорту, то це питання державної ваги, яке треба вирішувати. Віктор Галасюк, 7206 спрямований на вирішення цієї проблеми. У нас зараз реклама і, власне, про «Купуй українське» і як варто підтримувати національного виробника, і як зробити так, аби не зашкодити. Про це весь цей ефір. Деньги Блинова. Послесловие. На радио Вести. Реклама. Дельмар строит современный город для тебя. Забронируй лето с Тестор. Раннее бронирование на осенне-зимний сезон от Тестор. Еженедельные вылеты в Шарм-эль-Шейх из Днепра. Ведь лета много не бывает. Тестор, турагенция. Яворницкого, 74. Телефон 370-33-00. С 1 по 31 октября. 26 ноября. Днепр. Храм Святого Духа. 11.00. Апостол Владимир Мунтян проведет крусейд разрушения родового проклятия. Информация по телефону плюс 3 8 067 401 51 38. Реклама. Телефон коммерческой службы Радио Вести 044 390 52 62. Вести Радио. Радио Вести. Деньги Блинова. Послесловие. Віктор Галасюк, народний депутат України, один з співавторів законопроекту «Купуй українське, плати українцям», який передбачає саме існування напевної премії чи для товарів, які вироблені в Україні, і ця, ну скажімо так, націнка при виборі того, що купувати на тендері в рамках системи Прозоро, повинна складати від 20 до 30%. До речі, дуже багато приходить вже питань, так наскільки подорожчують власне середня ціна закупівлі, чи можна говорити про те, що це буде зміна від 20 до 30%, чи, як кажуть, наприклад, ваші опоненти, які, я так розумію, поділили просто квоти 0,3 на 0,7 на 43%. Дякую за запитання, дуже важливе запитання. Значить, дивіться, в результаті цього закону відбудеться не здорожчання товарів, а відбудеться здешевлення імпортних товарів, бо ті імпортні постачальники, які захочуть продавати свою продукцію в Україні, будуть вимушені діяти на більш конкурентному ринку, тому вони будуть знижувати свою ціну. По-друге, ті імпортні виробники, які сьогодні просто заходять в наш ринок як ніж в масло, то вони більше не зможуть цього робити, і вони будуть будувати заводи в Україні. До речі, так само, як сьогодні будують деревообробні підприємства через наш закон про мораторій на експорт лісу-кругляка, який сьогодні вже залучив десятки нових заводів в Україну, деревообробних, меблевих і так далі, і так далі. Тому я хочу наголосити, що головна ідея цього закону «Купуй українське, плати українцям» полягає в тому, щоб переключити кошти платників податків, щоб вони працювали на зростання не закордонних економік, а української економіки. Бо це буде наповнювати додатково наш бюджет, це значить додаткові кошти на зарплати бюджетників, підвищення цих зарплат, це значить зростання пенсій.
пенсій. Тобто це є спрямування того ресурсу, який наша країна сьогодні має для власних потреб. Бо коли з одного боку нам обіцяють ефемерний план Маршала, який ще невідомо, чи буде, чи не буде, 5 мільярдів доларів США, і в цей же час у нас... Прямо, ми його не бачили. Ну, фактично, більш того, я скажу по своєму спілкуванню в Сполучених Штатах Америки, що я не бачу перспективи реалістичної реалізації цього проєкту. Ну, просто яка є логіка шукати... Ну, Америка до цього, мені здається, взагалі не має дотику. Ну, правильно, може бути взагалі план Маршала без Сполучених Штатів. Тобто, розумієте, як можна шукати за кордоном 5 мільярдів доларів там позичок, щоб брати там 1,5-2-3 мільярди в МВФ, постійно випрошувати за це продавати країну, замість того, щоб мобілізувати той внутрішній ресурс, який у нас сьогодні є, щоб він працював на українську економіку. Тому ці прогнози, які дають так звані грантові псевдоексперти про здорожчання продукції на тендерах і так далі, це є необ'єктивно, необґрунтовано. Цінова перевага в формулі ціни становить максимум 25%. Це якщо взяти самий крайній випадок, коли є повністю українська продукція і повністю за кордону. Зрозуміло, що на практиці таких крайніх випадків їх майже не буде, тому ми можемо говорити про потенційне здешевшення імпортної продукції. От просто поясніть на пальцях, як ці 25% збільшення ціни фактично відбувається. Дивіться, значить, на сьогоднішній день 99% тендерів відбуваються за одним критерієм ціни. В Україні, так, згідно з системи Прозоро, так? Значить, при тому, що законом дозволена багатофакторна модель, але її використання дуже звужено. В Європі, я хочу навести вам приклади, наприклад, згідно даних Єврокомісії, у Франції тільки 4% державних закупівель здійснюються виключно за ціновим критерієм. Тобто, інші 96% за кількома критеріями. В Великобританії лише 7%, в Голландії 10%, в Німеччині, Австрії, Італії лише кожна друга держзакупівля йде виключно за ціною. Більш того, в багатьох аналітичних статтях провідних економістів мова йде про те, що купувати товари на державних закупівлях за одним критерієм ціна – це є ідіотизм. Бо купувати закордонні товари, які абсолютно не розвивають нашу економіку, яку можуть бути не інноваційними, не якісними, і просто радіти економії трьом копійкам і втрачати значно більше для власної промисловості, робочих місць, для власних податків – це є абсолютно дурня. Тому, по суті, ми пропонуємо перейти на багатофакторну модель. Ця багатофакторна модель передбачає таку формулу, що 70% буде враховуватись ціна, 20% обов'язково буде враховуватися місцева складова. А як вона буде? Вона буде перераховуватися в бали якісь, чи як це брати? Так, це буде перераховуватися таким чином, що конкретна формула передбачена в законі «Купуй українське, плати українцям», яка розраховує рівень локалізації виробництва цього товару. Так. Вона рахується так, ділиться українська собівартість товару на загальну собівартість. Тобто, рахується, скільки українського в праці, енергії, сировині, кредитах і так далі, ділиться на загальну собівартість, отримується коефіцієнт локалізації. Тобто той, хто має коефіцієнт локалізації максимальний, одиницю, у кого чисто український товар, той отримає 20% перевагу в формулі ціни в порівнянні з тим, тобто, хто не має нічого апріорі, українського. Апріорі він виграє, якщо його ціна навіть на 20% більше, так, ніж у конкурента. Так, максимальний ціновий поріг виходить 25%, якщо це перерахувати вже в ефективно проведену ціну. Тобто, якщо взяти, наприклад, товар суто український, який коштує, наприклад, 124 гривні, і взяти суто імпортний, який коштує 100 гривень, то український вважається привабливим при ціні 124 гривні. Тому що в бюджет через податки повернеться значно більше, тому що зарплати будуть сплачені, а не дотації людям по безробіттю, значно більше, тому що це запустить мультиплікативний ефект економіки, і ми не будемо залежними від Міжнародного валютного фонду. Тому що те, що відбувається сьогодні, це, по суті, наші з вами податки працюють на економіки інших країн. Більш того, ми дедалі більше послаблюємо свою промисловість через існуючу систему державних закупівель, а потім влада ідеї побирається за кордоном Міжнародного валютного фонду і накладає на нас нові видатки. Ви знаєте, що в бюджеті цього року видатки тільки відсотки за кредитами держави 130 мільярдів гривень. 130 мільярдів гривень. Це катастрофа. І щоб це вирішувати, треба сьогодні підтримувати промисловість. І не тільки через «Купуй українське, плати українцям», через індустріальні парки, через експортно-кредитне агентство, через безкоштовне приєднання до мереж. До речі, це все ми пропонуємо в складі промислового пакету реформ, який вже знаходиться в Раді, і ми будемо наполягати, щоб наступного тижня сесійного в Раді ці закони вже розглядалися. Чи повинна держава надавати преференції національному бізнесу? Я нагадую, що це питання нашої години. Отже, так повинно, адже це нові робочі місця. Ну,
0800-50-49-01 телефонуєте. Якщо ви вважаєте, що ні, не повинна, адже це відсікає ефективний імпорт, 0800-50-49-02. Ну і, власне, якщо ви за третій варіант, що пріоритет національному виробнику повинен бути тільки на ринках з високою конкуренцією, то, відповідно, 0800-50-49-03. Пане Вікторе, дуже багато питань вже починає йти. От, наприклад, нам навіть з Баку пишуть, Емілія з Баку пише, чому трамвай, який робиться в Україні, виходить дорожче, ніж імпортний. От, до речі, ви можете пояснити, от чому, наприклад, от той самий тендер, щодо який ПЕСА виграла, чому, наприклад, Електрон не виграв, чому львівський трамвай, наприклад, чи будь-яке інше виробництво не змогло конкурувати з польським? Чи чому, наприклад, Лази постійно програють МАЗах при її закупівлях Київпанстрансу. Так, ви знаєте, тут є елемент нечесної конкуренції, який полягає в тому, що коли на при державних закупівлях, так, в умовах тендеру немає передплати, а так по більшості тендерів, то це означає, що закордонний виробник одразу отримує величезний фору в порівнянні з місцевим. Чому? Тому що в них кредити 1-2, максимум 3% коштують, а нас кредити, дай Бог, плюс них є експортна кредитна агенція, як білоруси точно кредитують. Правильно, а в нас кредити в кращому випадку 10%. Так в них ще й компенсують, ви правильно кажете, гарантують страхові і страховки надають під ці контракти, а в нас держава беззуба і не захищає свого виробника. Тому, коли беремо товари з таким довгим виробничим циклом, як, наприклад, ті самі трамваї, чи літаки, чи кораблі, чи вагони, чи будь-які інші, то там така кредитна складова наростає через ці абсолютно недолугі відсоткові ставки по кредитах, що ми програємо ці тендери. Це стосується будь-яких високотехнологічних товарів. Тобто ви вважаєте, що український трамвай дорожче польського чи там білоруського, якщо там по автобусах чи тролейбусах дивитися, через кредитну складову? Не тільки. Комплекс умов. Дивіться, кожна країна підтримує свого виробника і бореться за робочі місця, за інвестиції, за ринки через кілька інструментів. Да? Це не тільки підтримка власних виробників на державних закупівлях. До речі, хай хтось спробує продати, наприклад, в Польщу чи в Сполучені Штати Америки чи в іншу країну нашу суперякісну продукцію. Вони просто там її не зможуть продати, бо їх обріжуть за рівнем локалізації. Але не тільки це. Вартість кредитів – раз, державні закупівлі – два. Наявність в інших країнах і відсутність у нас інвестиційних стимулів для виробників – три. В інших країнах дають прямі дотації за створення робочих місць, оплачують повністю виставкову діяльність, наприклад, як робить Туреччина. Да? Є індустріальні парки, як, наприклад, в Польщі, Словаччині, в тій самій Туреччині. Та? Експортно-кредитні агентства працюють майже в усіх країнах-сусідах, в тому числі, ви правильно сказали, в Білорусі. А ми з Олегом Ляшком і з нашими колегами вибороли прийняття закону вперше за 26 років незалежності про експортно-кредитне агентство. Уряд його досі не створив. Тобто, власного виробника треба підтримувати всіми можливими і неможливими способами. Більш того, плекати конкуренцію, ви правильно ставите своє третє питання, для того, щоб ці товари не здорожчували для споживача. Але якщо ми не будемо підтримувати власного виробника, то ми залишимося голі, босі, на кредитах МВФ і вічно будемо винні всім іншим країнам. Пане Вікторе, ви ж пам'ятаєте, на якому місці ми знаходимося в Doing Business і взагалі по чому в нас головні приходять скарги від підприємців. Це якраз саме взаємодія з державою. От уявіть, що якщо вони будуть приймати участь в цьому тендері, вони повинні тепер будуть фактично робити якісь довідки, а можливо це ще стане великим потенційним корупціогенним елементом, де я почну там писати, що, наприклад, не знаю, виробництво нашого продукту на радіо Вісті, ми там почнемо там придумувати, так, це національна складова, це теж національна складова, і, по-перше, ми будемо штучно збільшувати, наприклад, частку власного продукту, а, по-друге, це буде велика купа бюрократії, бо мені на тендерах будуть питати, а от хто повинен удостовіряти, що у вас саме рівень локалізації виробництва 70%, а, наприклад, не 40%. А це ж коефіцієнт, який фактично буде визначати переможця тендера. Пане Андрій, дуже слушне питання. Дивіться, ну Україна не перша країна, якій потрібно розраховувати рівень локалізації. Те, що ми сьогодні це не робимо, да, і держзакупівлі працюють на інші країни, ну це наш недолік, а не перевага. Да? Якщо ми подивимось євродирективи, то там є вимога, які прив'язані до рівня локалізації. Якщо ми подивимося, я навіть можу зацитувати вам федеральний закон США про закупівлі. Це 33-го року, я так думаю. Який з 33-го року базова редакція, сьогодні він по сьогодні
карантинні дії, він поширюється на всі державні закупівлі, які перевищують $3000 США, тобто практично на всі. Зобов'язує державні установи країни надавати перевагу продукції, що містить не менше 50% місцевої складової, вдумайтесь, 50% місцевої складової, тобто, а також надає цінову перевагу 12% для національного виробника малого і середнього бізнесу. 12%. Наш закон з Олегом Ляшком з однодумцями пропонує цінову перевагу 25% для тих виробників, які виробляють українську продукцію. Ми вважаємо, що це обґрунтовано, справедливо, що це відповідає практиці і американській, і тому, як Європа ставала на ноги. Тобто нам сьогодні треба перетворити механізм державних закупівель одночасно механізм розвитку промисловості і в розвитку власної економіки. Бо окрім нас ніхто про це не подбає. Ні прийде ніякий добрий дядя чи тьотя там з планом Маршала і не побудує нам міцну економіку. Якщо ми не будемо приймати такі закони, як «Купуй українське, плати українцям», про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство, то, що прийнято, то ми будемо товктися з тими 1-2% зростання ВВП, це означає вічна бідність і залежність. Наш план дозволяє перейти мінімум 7-8% зростання ВВП мати по року, заставити кошти українців працювати на нашу завдяки, економіку. Тільки завдяки державним закупівлям? Ні, це комплекс умов. А ви про комплекс, це промисловий пакет реформ, безумовно, бо це дозволить в рази збільшити залучені інвестиції в країну. Ну, подивіться, сьогодні тільки через один мораторій на експорт лісокругляка в країни прийшли десятки нових виробників, капітальні інвестиції в галузь зросли в 2.5 рази, це мільярди додаткових інвестицій. І це десятки тисяч робочих місць. Це реалії, які можна побачити вже сьогодні, особливо в тих регіонах, де, ну, де є ліси, де їх більше. Народний депутат Віктор Галасюк на хвилях Радіо Вісті. Ми ще будемо говорити в другій половині програми про це. Не забувайте голосувати, як ви ставитеся до підтримки українського бізнесу, зокрема в державних закупівлях. Зараз новини на хвилях Радіо Вісті. Деньги Блинова. Послесловие. На радио Вести. Как говорить? Коли говорити? Что говорить? Навіщо говорити? Язык – это так сложно. Мы развиваемся благодаря языку. И мы же развиваем сам язык. Интересно о сложном. Просто о языках. Билингва. С Ксенией Турковой и Евгенией Гончарук. Чем живет язык? На радио Вести. Радио Вести. Главные новости. Максимум мнений. В Україні 16.30. Ви слухаєте Радіо Вісті, Радіо Новостей, мнені у студії Вікторія Лопатіна. В окупованому Луганську глава терористів ЛНР Ігор Плотницький заперечив слова так званого глави МВС Ігоря Корната, який звинуватив главу адміністрації Плотницького Ірину Тейцман у держперевороті, а главу пропаганди Анастасію Шуркаєву у роботі на Україну. Про це йдеться у заяві Плотницького на його офіційному сайті. Наявність у центрі Луганська озброєних зелених чоловічків, які заявляють про дії за наказом МВС ЛНР, Плотницький пояснив небажанням Корната йти з посади. Міністерство охорони здоров'я підготувало проєкт постанови, в якому пропонує розширити програму «Доступні ліки». Про це йдеться на сайті МОЗ. Так, пропонується доповнити програму «Доступні ліки» трьома новими нозологіями, а саме хронічні захворювання шлунка та 12-палої кишки, депресії та депресивний синдром та профілактика та лікування анемії у першому триместрі вагітності. Також, згідно з постановою, у перелік препаратів, які відшкодовуються державою, внесли два препарати з діючими речовинами за міжнародними непатентованими назвами. Лозартан та глібенкламід від серцево-судинних захворювань та цукрового діабету другого типу. Колишньому директору державного підприємства «Олімпійський» повідомили про підозру у розкраданні коштів під час Євро-2012. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. Як пояснили у прес-центрі Генпрокуратури, екс-керівника та ще двох підрядників підозрюють у масштабних розкраданнях під час підготовки до цього заходу. Розкрадання сталося під час виконання державної цільової програми підготовки та проведення фінальної частини Чемпіонату Європи 2012 року з футболу. Тоді службовці за завищеною вартістю купили сидіння для трибун стадіону з подальшим виведенням коштів у готівку через фіктивні підприємства.
Світові продажі електромобілів у третьому кварталі цього року склали 287 тисяч доларів, а це більш ніж 63% ніж минулоріч. Про це повідомили експерти Bloomberg, які опублікували дослідження ринку електромобілів. Крім того, зростання продажів електромобілів – це число входять як власні електромобілі, так і гібридні автомобілі, які заряджаються за допомогою підключення до електромережі, склало у порівнянні з другим кварталом цього року 23%. На 21 листопада Нацбанк встановив такий офіційний курс валют: американський долар – 26 гривень 48 копійок, євро – 31 гривня 19 копійок, російський рубль – 45 копійок. Про ситуацію на дорогах на дану хвилину. Навантаженість автошляхів у Києві оцінюють у 5 балів. Затори на вулиці Великій Васильківській, Симона Петлюри, Січових Стрільців, Рибальській та Терещенківській. Трафік у Харкові – 6 балів. Тягнучка на площі Конституції, Панасівському проїзді, Троїцькому провулку, вулиці Маршала Бажанова, Клочківській та Бурсацькому спуску. Навантаженість доріг у Дніпрі – 3 бали. Там рух ускладнений на вулиці Пастера, Леваневського та проспекті Сергія Нігуяна. А з вами була Вікторія Лопатіна. Почуємось за півгодини. Будьте в курсі. Ви слухаєте Волну Радіо Вісті, 16 часов 33 минути в студії. Деньги Блінова. Послесловие. При мікрофоні Андрій Блінов, це хвиля Радіо Вісті. Ну, я нагадую, що ми питаємо, чи повинна держава надавати преференції національному бізнесу. Якщо вважаєте, що так, потрібно, це нові робочі місця, тоді для вас телефонна лінія 0800 50 49 01. Якщо вважаєте, що ні, не повинна, адже це відсікає ефективний імпорт, 0800 50 49 02. Ну, і якщо ви вважаєте, що пріоритет національному виробнику варто давати тільки тоді, коли є висока конкуренція, тобто на висококонкурентних ринках, 0800 50 49 03. Досить жваво йде голосування. Закликаю всіх висловитися, хто слухає наш ефір. Ну і нагадую, що народний депутат, один з розробників цієї ініціативи, 7206 «Купуй українське, плати українцям», Віктор Галасюк, знаходиться в нас в студії. Ну от, до речі, приходить багато питань, але я спитаю вас ось про що. Сьогодні виступав на конференції Vox Ukraine, якраз яка частково стосувалася саме державної підтримки виробників та взагалі інвестиційної політики держави, перший заступник міністра економіки, от того самого пана Кубіва, Макс Нефьодов. І він говорив про те, що найбільше в нас закупівель робить зараз Укргазвидобування. І ця структура, державне підприємство, власне, видобування газу, витрачає до 26 мільярдів гривень на рік, і це переважно бурові комплекси, і там глибина висока, там і 5 кілометрів, і вони в Україні не виробляються. Виходить, що цей законопроект фактично от таких закупівель найбільших не стосується, адже нема українських аналогів. Ну, наразі він буде стосуватися всіх, я сподіваюся, таких високотехнологічних товарів, але питання в чому, що після його прийняття стане вигідним в перспективі в Україні створювати такі виробництва, бо той, хто створить таке виробництво в Україні, сьогодні нема того виробництва, через 3 роки буде, і вони будуть вигравати на тендерах. Це дуже важливо. Тобто цей закон «Купуй українські, плати українцям», про який ми говоримо, це лише один з елементів оцього промислового пакету реформ, бо промисловий пакет реформ включає в себе безкоштовне приєднання до інженерних мереж, як в США, як в Ізраїлі. Індустріальні парки з податковими стимулами для виробництв і для науки, так як в Туреччині, так як в Малайзії, так як в Польщі. Включає в себе експортно-кредитне агентство, як майже у всіх наших сусідів, які здешевлюють кредити власним виробникам. Безумовно, і спеціальний режим при державних закупівлях, щоб ці кошти наші з вами платників податків працювали на нашу ж з вами економіку, створювали робочі місця нам, нашим родинам, нашим близьким, а не десь за кордоном, куди потім наші рідні будуть їхати як заробітчани для того, щоб прогодувати родину. Тобто ми вважаємо, що це абсолютно правильно, це по-державницьки і це на перспективу. Це не закон для якоїсь окремої категорії товарів чи для якихось окремих виробників. Цей тобто закон стосуватися так, що всієї країни і всіх державних. Боровик, український виробник
не виробляє, значить, відповідно, нема проблем, купуємо ті бурові, там, які є. Тобто, відповідно, якщо з'являється імпорт, український безумовно. Виробник, то у нього є до 25%, як ми з вами з'ясували, переваги по ціні. Якщо цей товар буде повністю український, якщо там тільки буде, наприклад, отверточна зборка, то ця перевага може бути там 2-3%. Зрозуміло. Далі. Більш того, я хочу наголосити, що якщо, наприклад, закордонний виробник завезе українську сировину, українських людей, українську енергію там в танкері, да, візьме кредит в українському банку під 20%, а не в себе під 2%, то він отримає таку саму цінову перевагу, як отримав би український виробник. Тобто тут абсолютно рівні умови, нема жодної дискримінації, формула працює не за національною ознакою, де підприємство зареєстровано чи де розташовані потужності, а формула працює так, де використовуються українські ресурси. Зрозуміло, що їх легше використовувати в Україні, тому ми розраховуємо на прихід закордонних інвесторів в Україну завдяки цьому закону. У нас на прямому зв'язку зараз Олексій Грибановський, дата-аналітик Київської школи економіки, Центру досконалення закупівель при Київській школі економіки, власне, опублікував матеріал, який називається «Вовк в овечій шкірі» і «Сім неприємних сюрпризів цього законопроекту 7206. Купуй українське». Пане Олексій, доброго дня. Доброго дня. Поясніть, будь ласка, чому ви виступаєте проти, бо, оскільки я розумію, що ви працюєте в Київській школі економіки, і, можливо, у вас є інша думка щодо цього законопроекту? Звичайно, думка інша. Головна проблема не в тому, щоб підтримувати чи не підтримувати українського виробника. Головна проблема законопроекту – той спосіб, який пропонується це зробити. Для розрахунку використовується поняття приведеної ціни. Тобто і дуже велика складна формула, і ми перерахували в своєму матеріалі, як ви зазначили, в овечій шкурі, те, що для того, щоб підтвердити, що це український виробник чи складові українські, треба надати купу вселенно документів. Головне, до чого це може призвести, до корупції. Зараз Прозоро діє за дуже простим, зрозумілим, чітким цим алгоритмом. Хто запропонував найнижчу ціну, той переміг. Якщо я бачу, що хтось під час аукціону, тендеру, торгів запропонував 100 гривень, хтось 90, хтось 85, він стає переможцем. Це зрозуміла логіка. Так. Тут не враховано якість, не враховані ще інші якісь моделі. Ну це як і демократія. Вона не ідеальна, але це найкраща форма управління. Тому ціна теж не ідеальна в даному випадку показник. Але це він да, Олексія. От я вас про це, до речі, хочу спитати. У вас є автомобіль? Так, є. Так, а це який автомобіль? Марка? Hyundai в Україні зроблений. Так, да, зроблений в Україні Hyundai. Є на ринку більш дешеві автомобілі, в принципі? Автомобіль дуже старий, тому я... Уявіть, що у вас там сучасна Елантра, наприклад, чи якась така машина. Відповідно, ми, звісно, якщо б зараз проводили тендер, то ми, напевно, змогли б, я думаю, знайти... Я зараз не кажу про українське чи іноземну. Якщо брати тільки поняття ціни, то, відповідно, ми б для вас знайшли, не знаю, китайську чи якусь іншу машину, яка коштує, найменше. Там, скажімо, чи знайдемо там індійську тату для вас там за декілька тисяч доларів. Ми ж вам скажемо, ви машину хотіли? От, будь ласка, машину в ній можуть їхати 4 людини, да, наприклад. І відповідно скажете, ні, я все ж таки хочу ту машину. Але цього не стосується. Стосується лише того, що товар, який має більш місцеву складову, він буде мати преференцію по ціні. І ось головна проблема в тому, що коли пройде тендер, хтось запропонує 100 гривень, а хтось 120, переможця може виявитись той, хто запропонував 120 гривень. Але в мене питання, а чому він? А щоб це довести це неможливо буде. Тому що не можна буде перевірити ні цю інформацію, ні ці справки, ні хто їх видав, ні як вони формувались. Віктор, давайте Віктору Голосюку дамо слово, він зараз буде парувати. Нового з
Дякую. Я почув ваш коментар, але ви знаєте, мене от просто дивує, як можна закривати очі на те, як працює система державних закупівель в світі. Да? Я наводив приклад, я ще раз повторюю, згідно даних Єврокомісії, у Франції лише 4% публічних закупівель здійснюються виключно за ціновим критерієм. В Великобританії 7%, в Голландії 10%. Тобто тільки кожна 10-та закупівля за критерієм ціна. По інших багато критеріїв, в тому числі може бути і якість, і місцева складова, і гарантія, і умови постачання, і так далі. В Іспанії лише 24%. Навіть в Німеччині, Австрії, Італії лише кожна друга держзакупівля йде виключно за ціною. Тому так, як сьогодні працює система державних закупівель в Україні, коли 99 з гаком відсотків йдуть виключно за ціною, це означає, що ми даруємо свій добробут всім іншим країнам. Хто тільки не полінується нам продавати сюди імпорт. Ми не можемо реально керувати ні питанням якості, ні питанням місцевої складової. Віктор, давайте Олексію дамо можливість стати. Да. Позиція. Так. Олексій, слухаємо вас. Україна корумпована країна. На закупівлях розкрадалося, що Януковича, наша влада називала, десятки мільярдів гривень. Тому хто дав на нижчі ціни, той переміг. Це єдиний на даному етапі спосіб уникнути масштабної корупції. Коли буде незрозуміло, чому вибран один переможець, а інший ні, коли не можна буде зрозуміти, нічого складалась ціна, то це буде розсадник корупції. Ви знаєте, насправді розсадник корупції – це коли купується імпорт. А знаєте чому? От ну зі мною цим діляться реальні виробники, да? Тобто не ті, хто там по підручникам навчався економії, реальні виробники. Коли товар купується за кордоном, то там ховається відкат, і там потім це неможливо відслідкувати. Тому, на жаль, за відстоюванням виключно цінового критерію, який сьогодні відбувається з боку грантових експертів, я думаю, що ховається захист інтересів інших країн і захист тих схем, які за цим криються. То от імпорт, це насправді є найбільший елемент корупції. Бо коли є прозора калькуляція собівартості, коли її можна верифікувати, коли за стандартами бухгалтерського обліку визначена в законі формула конкретна, як порахувати, кажуть, складна формула, то це формула на рівні 11 класу середньої школи. Пане Вікторе і пане Олексій, я попрошу, у нас зараз коротка реклама, після того ми продовжимо говорити, ми дійсно ще повинні обов'язково поговорити, як міжнародна спільнота на це буде реагувати. Пане Олексій, я попрошу бути з нами хвильку на лінії. Ми зараз на рекламу сходимо. Окей. Деньги Блинова. Послесловие. На радіо Вести. Реклама. Тема роботи печінки в наш час стає особливо актуальною. Сьогодні у нас в студії експерт Писаренко Валерій Юрійович, і ми поговоримо про вплив печінки на роботу кишківника. Ідея про те, що багато хвороб зароджується в кишечнику, прийшла ще у голови стародавніх єгиптян. Якщо вдуматися в те, що ми їмо, то кожен прийом їжі для нашого кишечника – це як краш-тест для автомобіля. З цих випробувань кишечник виходить переможцем завдяки різним бактеріям, які його населяють. Вони спроможні до молекул розщеплювати все, що їм трапляється. Проте бактерії можуть хворіти. Як наслідок, людина може відчувати вздуття живота, біль, дискомфорт, важкість після їжі, закрипи, подразнення шкіри тощо. У цьому випадку краще звернутися до лікаря, але частіше людина легковажно вважає, що йогурти вирішать всі проблеми. Що ж робити? Ефективно можуть допомогти натуральні комплекси, такі як оригінальний гепатопротектор Холівер. До його складу входять три природні компоненти – куркума, артишок та жовч медична, які благодійно впливають на процес травлення. Мають потужний жовчогінний та протизапальний ефекти, допомагають засвоювати жири та вітаміни, створюють оптимальні умови для роботи ферментів підшлункової залози. Холівер майже не має протипоказин і доступний за ціною для будь-якої категорії споживачів. Запитуйте Холівер в аптеках. Довідки за телефоном у Києві 289-78-02. 289-78-02. Не є лікарським засобом. Реклама. Телефон коммерческой службы Радио Вести 044-390-52-62. Деньги Блинова. Послесловие.
Я нагадую, що в нас на прямому зв'язку по телефоні дата-аналітик Київської школи економіки Олексій Грибановський, який сумнівається в ефективності законопроекту «Купуй українське, плати українцям», власне, який передбачає певні преференції для товарів з високою локалізацією в Україні, і розробник цього законопроекту Віктор Галасюк, народний депутат України, голова профільного комітету з питань промислової політики та підприємництва. І наші радіослухачі ще паралельно голосують і, власне, визначаються, чи повинна держава надавати преференції національному бізнесу. Якщо ви вважаєте, що так, повинна надавати цінові робочі місця 0850-49-01, якщо ні, не повинна, адже це відсікає ефективний імпорт 0850-49-02, якщо ви вважаєте, що пріоритет національному виробнику можна давати тільки як, на ринках, де є висока конкуренція 0850-40-02. 9.03. От, до речі, пане Олексію, вас, як професійного економіста, хочу спитати, ви з цих трьох варіантів до якого більше дотримуєтесь? В даному випадку, розумієте, загалом ідеї по захисту – це добре, але той спосіб, який пропонується це зробити, все погано. Саме тому, а скажіть, як потрібно підтримувати? Ні, от ви кажіть, давайте ви ж зараз маєте можливість в будь-який варіант вибрати відповіді, ви ж на прямому зв'язку зі студією. Відповідно, скажіть, а як підтримувати, ви вважаєте, найефективніше, найдоречніше? Ну, я аналізував це питання, ми аналізували ще сам законопроект. А як підтримувати, краще Вікторе може чи інші народні депутати придумати у раді. Це їх робота. Ага, я зрозумів. Спосіб, який це пропонується зробити, це буде створювати корупцію. Панове, Олексій Кучеренко, ви всі його знаєте, колишній міністр житлово-комунального господарства і зараз експерт саме з питань енергетичної політики, він якраз от нас питає по Фейсбуку. Все ж таки, хочу поставити главний вопрос. Як этот законопроект согласується з ВТО і прочими нашими обязательствами? От замміністра Макс Нефьодов тут же відповідає, конечно. Ну от давайте, пане Вікторе, це, я так розумію, це до вас питання передусім. Гарне питання. Я часто погоджуюсь з Олексієм Кучеренком, але в даному випадку я вважаю, що головне питання, чи це на користь української економіці, чи це підніме добробут українських громадян. Відповідь однозначно так. Друге питання, воно теж важливо. Наскільки це відповідає нашим міжнародним зобов'язанням? Безумовно, ми дуже уважно вивчили це питання перед внесенням законопроекту, відобразили в пояснювальній записці мотивацію його прийняття. Я офіційно заявляю і наголошую, що запровадження законодавчої ініціативи «Купуй українське, плати українцям» може розглядатися як легітимний висновок загальних правил, зокрема, як захід макрофінансової, макроекономічної стабілізації, який приймається нашою країною в умовах зовнішньополітичної військової агресії, критичного дефіциту платіжного балансу, загроз економічній безпеці. А це допускається це нормами це міжнародного торгового права. Я наголошую, що це відповідає і угоді ГАТ-СОТ, бо там є пункти з виключенням відповідні 8А статті 3, там є пункти Б та 3А статті 21 ГАТ-СОТ, на яку, до речі, ми посилалися, коли запроваджували мораторій на експорт лісокругляка, який на сьогодні працює, слава Богу, і ми не дамо його відмінити. Наша команда буде стояти на сторожі цього питання. І також «Купуй українське, плати українцям» відповідає нашій угоді про асоціацію з ЄС, адже там є така стаття 36, загальні винятки, де чітко зазначено, що нічого в цій статтіній угоді не повинно тлумачитись так, що перешкоджає життю або застосуванню будь-якою стороною заходів, передбачених статтями 20-21. Під 21 статтю ГАТ-СОТ ми повністю підпадаємо. Тобто таким чином завданнями і Максима Нефьодова, всіх інших високопосадовців Міністерства економіки має бути відстоювання інтересів України і нашої позиції перед нашими міжнародними партнерами, проведення тонкої міжнародної дипломатії, а не порожній піар в Фейсбуці, тим більше такі необґрунтовані, невиважені заяви про те, що протирічить. Подумайте про це уважно. Встановлення протиріччя закону угоді СОТ може проводитися за спеціальною процедурою, спеціальним судовим органом, який створюється в СОТ. Не було ані такого ініціації стосовно України, ані такого розгляду, тому не знаєте, з такими адвокатами Україні прокурори не потрібні будуть на міжнародній арені. Олексію, а власне, от Київська школа економіки говорить, що якраз навпаки, законопроект протирічить принципах, які закладені тут і тут. От поясніть, на які ви статті посилаєтесь. Розумію,
розумієте, коли пан Віктор говорить, що не протилежить, тому що ніхто не скаржиться, то це дуже дивно звучить, тому що як можна скаржитись, коли це лише законопроект, нічого не прийнятий. Скаржитись буде обов'язково. Преамбула угоди передбачає прямо, цитата, заборонені заходи щодо державних закупель, преференції надання їм та дискримінація іноземних постачальників. Все. Це інше видання бажане задіяти. Я хочу наголосити на двох питаннях. По-перше, я чітко навів ті законодавчі норми міжнародного права, на які ми спиралися при запровадженні мораторію на експорт лісу-кругляка на 10 років. На сьогодні ця норма працює, вона не оскаржена, вона відповідає СОТ. Ми робили це, на ці ж пункти ми силалися, коли запроваджували втричі підняття вивізного мита на металобрухт. Ви знаєте, що теж не всі країни це підтримували. І, пане Вікторе, питання в тому, що преамбула дійсно угоди про асоціацію, от на яку ми ссилаємося сьогодні, до речі, фактично день Євроасоціації, оскільки сьогодні от цей день гідності і свободи, і початок річниця Євромайдану. Власне, там чітко написано, що сторони погоджуються з тим, що, зокрема, заходи щодо державних закупівель не повинні дискримінувати іноземних постачальників товарів та послуг. Пане Андрію, це не я є дискримінація. Дозвольте, я завершу свою думку, що, по-перше, купуй українські, плати українцям, повністю підпадає під ті виключення з загальних правил, на які я тільки що послався. По-друге, жодної дискримінації закордонних ані виробників, ані постачальників немає. Чому? Тому що формула цього закону виписана так, що це не є преференція для місцевого виробника. Там фірми з українською реєстрацією чи українським чи виробництвом, розташованим в Україні. Формула передбачає перевагу для тих виробників, які використовують українську працю, сировину, матеріали, енергію, кредити. Якщо це робить закордонна компанія, вона отримує такий точно коефіцієнт локалізації, як українська компанія, яка це робить там в Києві, чи в Запоріжжі, чи в Львові. А як це можна робити іноземні компанії в Україні, використовувати українську працю, використовувати українську сировину, виробництва, склади, якщо вона не з України? Оце їх питання. На жаль, дуже часто це роблять ті ж самі поляки, які використовують українців, до себе перевозять наш ліс-кругляк, наші працівники. Дозвольте я завершу свою думку. Я хочу, щоб українці працювали вдома в себе в Україні, а не були жебраками за кордоном, не поневірялися, не руйнували свої родини. Але я ще раз наголошую, що немає, формула закону виписана таким чином, що немає жодної дискримінації іноземного виробника або постачальника. Ми готові це довести в тому числі Світової організації торгівлі. Але це завдання Міністерства економіки, і ми не зліземо з Міністерства економіки, поки вони не займуть нормальну державницьку позицію. Я, до речі, сьогодні звернувся офіційно з листом до Степана Івановича Кубіва щодо проведення і службового внутрішнього розслідування, і пояснення позиції, бо на сайті Міністерства економіки є критичні відгуки про законопроект «Купуй українське, плати українцям». Проте мені достеменно відомо, що є позитивний висновок Міністерства фінансів. Я вимагаю від Степана Кубіва надати офіційний висновок Мінекономіки. Я хочу побачити, який він, чи є він негативний, чи є підстави для того, щоб надати таку інформацію на сайті. Бо мені це нагадує, що, знаєте, як в футболі, одягають одяг своєї команди, а грають за чужу. От ми не дамо це робити. Я вам, панове, я зараз вам, можливо, ви зараз обоє накинетесь на мене, тому що я вам зараз наведу приклад. І приклад, насправді, не патріотичний сьогодні, не популярний. Дивіться, автомобілі. В Україні на сьогоднішній день виробляється там ледве 10 тисяч автомобілів власного виробництва всіх марок. Ми тут всі, в принципі, не дуже задоволені якістю цих автомобілей. А свого часу в нас був тривалий експеримент по підтримці власного виробника автомобілів, який тривав з 98 по 2008 рік. Натомість поруч є навіть не тільки Словаччина, я розумію, що це класичний приклад, але й Росія, яка виробляє сьогодні сотні тисяч автомобілів власного виробництва під брендами Форду, Нісану, Рено, деяких інших, навіть незважаючи на санкції, оскільки там відбулася щонайменше 50%, а на більшості підприємств 60% локалізація запчастин, тобто там не тільки крупновузлова збірка. Поясніть мені, чому в Росії вдалося, а Україні не вдалося? Давайте, пане Олексію, давайте йому дамо преференцію, бо він на телефонному зв'язку. Приклад «Автопрому» дуже цікавий. Розумієте, сама по собі преференція, вона
Це дуже, дуже правильний напрямок для аналізу для економістів. І треба, коли пропонують деякі кроки по підтримці національного виробника, треба аналізувати і попередній досвід, який був в Україні, і досвід інших країн. Тому що просто давайте гасло, давайте підтримуємо українського виробника, воно може як призвести до позитивних наслідків, так і до негативних. Приклад українським автопромом дуже яскравий приклад другого наслідка негативного. Я ще раз хочу сказати, що ми не проти самого твердження, що необхідно чи необхідно підтримувати українського виробника. В своєму аналізі законопроекту ми лише кажемо, що в той спосіб, який пропонується це зробити, це призведе лише до підвищення корупції, до підвищення цін, до витрат бюджету, які можуть тягнути 40 мільярдів гривень. Тобто замовники державні будуть платити більше за українським виробникам, з кишені платників податків бюджету гроші будуть перекладатися виробникам, власникам цих виробництв. Да, пане Олексію, тобто, почули вас. Про цей спосіб кажемо, про сам спосіб. Якщо буде більш прозрачний, зрозумілий механізм, який не буде суперечити міжнародним зобов'язанням, час, зокрема по СОТу, що я прочитав про преамбулу, тоді окей. Окей. Пане Вікторе, ваша хвилина на це питання. Я думаю, що це вже не хвилина, це має бути 3 хвилини. Ні, значить, я рахую, у мене тут все чітко. Чудово. Значить, дивіться, яким країнам вдається? Тим країнам, які застосовують комплексний підхід. Наприклад, ви кажете, та ж Росія. Я був в Калузі на цих заводах, Volkswagen, величезних заводах. Чому вони в Росії? Тому що їм дали безкоштовне підключення до мереж, тому що їх розташували в індустріальних парках, де вони майже не сплачували податків, тому що там ручний захист від корупції був від губернатора, і це дуже жорстко. Тому що, знову таки, політика на захист внутрішнього виробництва, встановлення мінімального рівня локалізації дуже давно діє. Тому цей приклад можна застосовувати до кого завгодно. Туреччина, Польща, інші країни. Ви візьміть, в Туреччині виробляється від Мерседеса до Рено, яких завгодно марок, і ніхто не каже, що підтримка власного автовиробника – це погано. Неважливо, яка марка, неважливо, хто інвестор. Головне, щоб це виробництво, робочі місця були в країні. Пане Вікторе, одна хвилина залишається. Власне, фінальне питання вже як до політика. Це те, що тут навіть більше авторів законопроекту представляють БПП. Чи означає це те, що висока ймовірність того, що цей закон буде прийнятий, і фактично радикальна партія в цьому питанні з БПП сьогодні в коаліції і в більшості? Ви знаєте, в парламенті є промислове лобі, яке включає членів парламенту з усіх фракцій і груп, які підтримують подібні ініціативи. І я хочу наголосити, що хоча цей законопроект «Купуй українські плати українцям», він розроблений, ініційований нами з Олегом Ляшком і нашою командою, але він підтриманий представниками майже всіх фракцій і груп. Більш того, коли ви подивитесь індустріальні парки чи безкоштовне підключення до мереж, понад 30 співавторів з усіх фракцій і груп. Тому це показує те, що шанси на прийняття цього законопроекту дуже високі. В грудні він може бути прийнятий? Ми будемо наполягати, щоб він був прийнятий найближчим часом в грудні. Добре, давайте результати підбиваємо підсумки. Чи повинна держава надавати преференції національному бізнесу? По інтернету в нас 55% сказали так, адже це нові робочі місця, але при цьому зазначу, що 36% вважає от на цю саму обмовку, що підтримка нацвиробнику повинна бути тільки на тих ринках, де є висока конкуренція. Це інтернет, він більш просунутий, і люди по телефонних лініях, тут 76% прямо за підтримку нових робочих місць і преференцій національного бізнесу, ну а 23% говорить саме про ту обмовку, про висококонкурентні ринки. Народний депутат України Віктор Галасюк і дата-аналітик Київської школи економіки Олексій Грибановський були в цій програмі. Панове, я якраз не дякую, вже час. Дякую за запрошення, пане Андрію. Дякую.